Івано-Франківськ не є виключенням щодо наявності проблем в освіті, ті, які притаманні для України на загал. І звичайно, що рішення Верховної Ради про перехід на одиноклінічну систему навчання, введення обов'язкової освіти для дітей дошкільного віку від 5 років дошкільних навчальних закладах, воно застало нас зненацька, тому що все ж таки сподівалися, що такого рішення прийнято не буде. Ми не можемо отримати відповіді на питання щодо навчального плану, навчальних програм для 10-х класів, що стосується і першочків, які сядуть за парти 1 вересня. Ми зараз тільки почали аналізувати ситуацію, чи зможемо ми забезпечити і посадити за парти і розпочати навчання для всіх дітей 5-річного віку 1 вересня цього року.